Пане Андріане, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір! Отже, нині одночасно діють два варіанти перевезення та обліку. Я не помиляюся. Розкажіть про них більш докладно. Ну, зараз до 1 квітня є можливість подавати, як за старими правилами, паперові декларації, так вже і діють електронні декларації, але з 1 квітня вже буде обов'язковим тільки подання електронних декларацій в офіційний реєстр гуманітарної допомоги, який веде Міністерство соціальної політики. Тож отримувач зараз повинен буде мати спеціальний реєстраційний номер. Оце і є та новація. Що зміниться з 1 квітня? Ну, з 1 квітня, по-перше, вже ми розуміємо, що ми точно не будемо працювати по паперових деклараціях. Насправді, це була, ну, перші дні повномасштабного вторгнення, це була така складна процедура, яка займала і півгодини часу, бувало і години часу на одну машину, чи це був бус, чи це була якась вже більш габаритний автомобіль. Фактично паперову декларацію декларант вносив дані про гуманітарний вантаж, отримувача, на який фонд чи громадську організацію вона заїжджає. Потім фактично вручну працювати працівник митниці вводив це в базу, потім після того тільки починав огляд. Зараз це буде виглядати так, що попередня декларація електронна подається на митницю, вона вноситься в базу, і коли вже гуманітарний вантаж приїжджає на митницю, митник вже фактично бачить цю декларацію, бачить, що приїхало, який автомобіль приїхав, він робить якийсь візуальний огляд, робить, скажімо так, фотографію цього вантажу, і буквально за декілька хвилин цей вантаж переїжджає українську митницю, і декілька днів назад приїхав і якраз завозив так гуманітарний вантаж. Насправді це дуже зручно і оперативно. А до речі, якщо ви були на кордоні, я не знаю, правда, на якому, якщо це був польський кордон, як ускладнила ця блокада для наших волонтерів везення гуманітарки? Я приїжджав декілька днів назад з Польщі, з кордону, це кордон Корчова-Краківець. Насправді на самій митниці автомобілів немає взагалі. Було порожньо, ми під'їхали на першому своєму автомобілі, через декілька хвилин відкрився шлагбаум. У нас була попередня електронна декларація, швидко пройшли польських митників і буквально за декілька хвилин українську митницю. Блокада в поляків відбувається. Багато спілкувався зараз з представниками місцевого самоврядування Польщі, з бізнесменами польськими, з простими підприємцями польськими, які насправді дуже згірчені є ситуацією, яка відбувається на польсько-українському кордоні. І багато з них насправді вважають, і таке ганебне явище, що роблять ту блокаду, організовують польські фермери, що вони живуть і блокують цей кордон за російські гроші. Хоча ми бачимо і знаємо, що транзитні вантажі з Росії через Польщу йдуть на Європу безперешкодно.